Тамара Леонтьєва має давні проблеми із хребтом. Через це декілька разів на рік жінка проходила лікування в Бахмуті. Наприкінці квітня, розповідає, через загострення хвороби знову потрапила до місцевої лікарні. Два тижні пролежала в неврології, втім через постійні обстріли міста жінці запропонували евакуацію. Я вначалі боялася, думаю, ну як я буду місто своє бросати, як я поїду, в мене син, перша група інвалідності, епілепсія. Вагалася жінка недовго. Бригада лікарів без кордону доправили її сином до евакуаційного потягу. Всю дорогу супроводжували та надавали необхідну допомогу, розповідає Тамара Леонтьєва. Через кожні два часи відміряли давлення, кормили, одно бігали їсти, будете, ми кормилися і лічили нас. У Хмельницькому лікарі без кордонів доправили жінку з сином до обласної лікарні. Там вже місцеві лікарі взялися за обстеження обох пацієнтів. Сина відвезли до Скарженців. В нього було декілька приступів епілепсії, що значно погіршило стан здоров'я. Зараз в нього додався ще набряк головного мозку. Через це він у реанімації, каже Тамара Миколаївна. Хочу до його поїхати. Попросить завідуючу, щоб вона мені розрішила його хоч побачити, щоб він мене побачив, щоб я йому сказала, що я його не оставила. Сама ж Тамара Леонтьєва після двотижневого лікування у неврологічному відділенні пішла на поправку, розповідає її лікарка. Їй надана уся необхідна медична допомога. Медикаментами хвора забезпечена безкоштовно в повному об'ємі. На даний час хвора з покращенням, пересувається вже з допомогою палиці. Але вже самостійно відвідує фізіотерапевтичне відділення, стабілізувався артеріальний тиск, покращився сон, почувається більш-менш задовільно. Тамара Леонтьєва розповідає, представники благодійного фонду «Рокадо» допомогли з оформленням довідки переселенки та пенсії. Зараз шукають місце, куди її привезти після виписки. Один з варіантів – дім інвалідів. Бо там, за словами вимушеної переселенки, буде надано належний догляд. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.